Ці безпілотники, які зібрав полтавець Юрій Житніков, вражають техніку росіян. Близько року тому чоловік зацікавився роботою FPV-дронів, закінчив курси та почав займатися збіркою. Перший дрон, який я зібрав, я відправив на тестування в сам фонд. Отримав позитивний відгук, отримав сертифікат, що дрон зібраний вірно, він літає. Дрон був переданий військовим фондом. Перші зібрані власноруч дрони Юрій передавав військовим через фонд. Згодом почав пересилати сам знайомим військовим. Перший чоловік збирав протягом 2 тижнів. Нині цей процес займає близько 2,5 години. Якщо збірка з нуля, то все починається з рами. Збірка рами за допомогою, ну, все, в принципі, є інструкція, але вже коли ти її зібрав там декілька десятків, то можна і без неї використовувати. За 10 місяців Юрій Житніков зібрав 40 дронів, ще 20 дронів відремонтував. Комплектуючи на один безпілотник коштують близько 13 тисяч гривень, розповів чоловік. Ціна така, тому що всі комплектуючі я купляю в Україні, тому що замовляти з Китаю – це все час, і відповідно не завжди є кошти, щоб, наприклад, повністю всі комплектуючі замовити на дрон. Іноді буває таке, що там товариші, знайомі допомагають. Співпрацює Юрій із військовими із різних напрямків, найбільше з тими, що на Харківщині та Донеччині. У мене є знайомі, є родичі, які у війську, і я з ними постійно на зв'язку. Потреба в дронах є постійна. Буває таке, що хлопці кажуть, що там конкретно там зараз ми там, наприклад, 7 дюймів нам не актуально, треба більші рами. Дай комусь іншому. Все, я далі прозвонюю, пишу і вже людям відправляю тому, кому потрібно. Нині Юрій Житніков сам тестує свої дрони. Суспільному чоловік розповів, що планує збирати їх для військових до кінця війни. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.